29 вересня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Міжнародний майданчик з питання деокупації Криму потрібен для протидії подальшим загрозам безпеки і для захисту прав жителів Криму. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час відеоконференції з депутатами Європейського парламенту. Президент вже казав про необхідність такого майданчика під час свого виступу на загальних дебатах 75-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Там він закликав країни-члени ООН до участі в цій платформі. На зустрічі з євродепутатами Зеленський зазначив, що курс України до Європейського Союзу є ще більш актуальним, ніж раніше. Крім економіки, грошей, для нас важлива геополітична підтримка. Окремі речі, на які ми хочемо звернути увагу, це поява і наша пропозиція Кримської платформи. Майданчика, на якому ми хочемо обговорювати найважливіші гуманітарні питання, питання допомоги всім українцям, як кримським татарам, так і українцям, які потрапили за грати на території Криму, так і вже перебувають у Росії. Це повернення, звільнення цих громадян, а також деокупація Криму. Прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя повідомила про підозру і оголосила в розшук 2 громадян України, які під час окупації Криму були учасниками незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя». Кримінальне провадження відкрито за статтею «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». За це їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Імена та прізвища підозрюваних у прокуратурі не називають. Встановлено, що 2 громадян України, будучи учасниками незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя», протягом лютого-березня 2014 року несли службу на незаконно створеному блокпосту Гончарне поблизу Севастополя. Підозрювані під час своєї служби здійснювали незаконні перевірки документів громадян, обшук транспортних засобів, а також брали участь у затриманні проукраїнськи налаштованого населення півострова. Керченська паромна переправа між окупованим Кримом і Росією припинила роботу. Сьогодні паром виконав останній незаконний рейс. Причина зупинки – відсутність попиту на перевезення. У компанії більше немає замовлень на залізничні перевезення, а автопасажирський паром не виконав жодного рейсу протягом року. Через зупинку Керченської переправи також припинить роботу і морський порт Крим. 300 співробітників залишиться без роботи. Вода закінчується, а брати її ніде. Посуха невдовзі дістанеться і до бастіону окупаційних військ Севастополя. Окупаційна влада судомно шукає вихід. Чорнорічинське водосховище стрімко міліє. Хотіли відбирати воду з річки Кокоска, але проти стали місцеві мешканці. Навіть окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що Севастополь з Криму води не отримає, бо і самим її бракує. Про утопічні проекти окупантів, реакцію на них місцевих жителів та кому ж насправді бракує води – далі у сюжеті. Води Севастополю вистачить максимум до кінця року. Це визнала окупаційна влада. Основне водосховище міста, Чорнорічинське, вміщує понад 64 мільйони кубометрів. Зараз залишилося близько 18 мільйонів. На свіжих світлинах видно, що колись могутня водойма перетворюється на кволий ставок. Проблемою перейнявся володар Кремля Владимир Путін. Попередньо погодився виділити майже 4 мільярди рублів. За ці гроші мали б побудувати колосальну систему перекачки води з річки Кокоска. В селі Аромат, де планували забір, люди вийшли на протест, бо водойма і так більше нагадує дрібний гірський струмок. Але це єдиний порятунок для Севастополя, бідкаються окупанти. Сегодня мы забираем при такой 170 тысяч, которые мы в сутки подаем, и берем с водохранилища 110-115 тысяч кубов, у нас остается на 3 месяца. А что потом, если не будет паводков? Вот мы можем говорить, охранные зоны, а где воду взять? Сегодня Кокоска – это один из элементов сегодня подпора Севастополя. Води Севастополю не дамо, бо й самим бракує. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов різко висловився проти такого проєкту. Селяни шоковані. Заради порятунку Севастополя весь регіон може перетворитись на безлюдну пустелю.
Губернатор озвучил, что январь, февраль, март, каждый месяц Севастополь рассчитывает брать из Кокоски по 15 миллионов кубометров воды. При этом годовой сток Кокоски в лучшие годы, 80-е, был 30 миллионов кубометров за весь год. То есть этих вод просто здесь нет. В общем-то и не было. Вже більше місяця мешканці Сімферопольського, Бахчисарайського району та столиці Криму бачать воду по пару годин зранку і ввечері. Севастополь перейде на графік з Нового року. Принаймні такі плани окупаційної влади міста. Але містяни не в захваті. Вони ж бо теж бачать кадри з сімферопольських осель, де з кранів тече як не іржа, то фекалії. Проте сумніваються, що зайди-керманичі зможуть вирішити проблему. Очень плохо. Осталось там. Говорят, до декабря, но я не верю. Раньше кончится. Так что пусть работает. Чего же они? Одна болтовня. А то, что они хотят с реки там перебросить, лишь крымчан обижать, и эти встанут стеной, не дадут. Будем приспосабливаться, что делать? Как будете приспосабливаться? Да, мы с этим знакомы. Я на Дальнем Востоке жила, там у нас часто бывало. Ну как? Как-то будем искать выхода, что делать еще? Но я считаю, что это большая проблема. Я считаю, фонтаны надо там выключить, и тогда, может быть, чуть больше воды будет. Фонтани відімкнуть вже 1 жовтня, але найбільше води втрачається через зношені труби. Подекуди через пориви губиться більше половини. В окупаційному водоканалі відповідальності не визнають, кажуть, це винна Україна. Хоча містяни регулярно фільмують, як вулицями Севастополя течуть потоки безцінної нині води. Натомість водоканал неохоче береться до роботи. На мой взгляд, это водопровод водоканала. Течет в водопроводе водоканала, и вы говорите, я должен ремонтировать. Я не говорю ничего, я говорю, что вам позвонят, скажут, что делать. Устранять вы не будете, да? Сейчас прямо? Да. Мы не будем устранять. Мілітаризація Криму та злочинна колонізація – ось де причина браку води. Про це заявила заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар. Вона саме обговорила з Верховним комісаром ООН з прав людини проблеми окупованого Криму. Росія дбає не про постійне населення півострова, а про реалізацію своєї неоколоніальної політики, в рамках якої Росія переселила на Кримський півострів у порушення міжнародного гуманітарного права, за оцінками різних експертів, до 800 тисяч власних громадян. А також вона дбає про задоволення своїх військових потреб в контексті подальшої мілітаризації Криму. Перенаселеність Севастополя росіянами визнав навіть окупаційний начальник водоканалу міста Микола Перегуда. Каже, за час окупації населення виросло ледь не вдвічі, а водосховище без дніпровського підживлення стрімко вмирає. В период, когда город был закрыт при Союзе, население было там 380, максимум 400 тысяч. Сегодня в городе за 700, под 800, может даже с отдыхающими еще больше. За миллион порой приходят. Все же пользуются водой, все моются. Все, що може окупаційна влада – давати смердючу воду по графіку або шикувати людей в черги до водовозів. Майже півсотні населених пунктів центрального та північного Криму в цьому вже переконалися. Невдовзі така ж доля чекає окупований Севастополь. А окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов тим часом наказав примусово викупити людські свердловини. Бо, мовляв, це державна вода. Владислав Стужук, Заман, АТР. Зрада на міжнародній арені, яка послаблює наші позиції. Комітет Верховної Ради з питань державної політики ініціює проєкт про відставку Вітольда Фокіна з посади заступника голови української делегації в тристоронній контактній групі. Звільнення підтримали 10 з 16 присутніх депутатів. Проти висловились тільки представники опозиційної платформи «За життя». Так вирішили після доповіді Фокіна перед членами комітету. Той вчергове виступив за амністію для всіх бойовиків та зауважив, що не бачить ознак війни між Україною та Росією. Членів комітету такі заяви обурили. Відтак, погоджене подання на відсторонення Фокіна з посади вже цього тижня має розглянути парламент, а потім звернутися до президента та РНБО. Парламентарі переконані, що Вітольд Фокін не захищає там українські інтереси.
Стосовно війни, я не політик, і зробити якесь визначення цього я не можу, бо жодного підтвердження того, що там йдеться війна між Росією і Україною, поки що я не бачу. За минулу добу збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню. Гатили з протитанкового гранатомета та стрілецькою зброєю. Бойових втрат і поранень унаслідок ворожих пострілів не було. А ось від початку цієї доби на всіх ділянках відповідальності підрозділів ООС порушення режиму припинення вогню з боку терористів не зафіксовано. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, окупанти використовують режим припинення вогню для інженерного обладнання своїх позицій майже по всій лінії розмежування. Минулого тижня найбільш інтенсивні заходи зі спорудження окопів і бліндажів противник здійснював на Новоайдарському, Сєвєродонецькому, Курахівському, Торецькому та Маріупольському напрямках. Крім того, окупанти встановлювали нові та поновлювали існуючі мінно-вибухові загородження, в тому числі поблизу приватних осель місцевого населення з використанням протипіхотних мін типу ОЗМ-72 та ПОМ-2. Херсонщиною пронісся потужний торнадо. Величезний чорний стовбур з землі та пилу пройшов через село Велика Олександрівка та налякав місцевих жителів. Зі швидкістю 65 метрів на секунду він зносив дахи та валив дерева. Зруйнував газову мережу. 239 приватних будинків, школа та офіс Херсонгазу залишилися без даху. Ніхто з людей внаслідок урагану не постраждав. Як пояснили синоптики, це небезпечне природне явище виникло на контрастному холодному фронті. Такое бывает. Никто б не мог подумать. Порвало газовые трубы, провода, пораскрывало крыши, поваляло деревья. Даже стена вон в гараже видно снизу завалена, дороги перекрыты. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові. До зустрічі.